Владислав Селізнюв далі з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу України в 14-17 роках. Вітаю вас, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні. Героям слава. Хотів запитати вас на початку з приводу отруєння Мар'яни Буданової, дружини. Адже він, дружина нашого керівника ГУРу, адже він, як і члени його родини, знаходяться під посиленою охороною. Ну, розуміємо, чому. А як таке взагалі могло статися, що от хтось міг дотягнутися до охоронюваних осіб? Тут я думаю, що варто звернути увагу на досить такий скупий коментар пана Юсова, представника українського ГУРу. Як бачимо, він досить обмежений щодо поширення інформації. Я думаю, що це абсолютно справедливо, бо я думаю, що відбуваються певні слідчі заходи, і так само відбувається робота відповідних контррозвідувальних органів. Тому я думаю, що зайвий виток інформації зараз недоречний. Коли прийде час і буде можливо, я думаю, що ми дізнаємось часом більше. Те, що Кирил Буданов та його оточення, та й взагалі українська військова розвідка знаходиться в полі особливої уваги ворога, ворожої армії, це очевидно. Бо надто серйозно дошкуляє дії наших вовкулаків для ворожих окупантів. І тут ми маємо розуміти, що війна, вона тут і зараз, вона навколо нас. І нині Україна перебуває у вирі бойових дій, які є найбільшим за масштабами на теренах європейського континенту часів завершення Другої світової війни. І всі ми знаходимося в зоні ризику. І коли часто густо ми чуємо розмову про те, що треба якось домовлятися, шукати компроміс, то ми маємо розуміти, ворог за мету має знищення України як держави, а українство як складової спільноти народів світу. І тут не може бути жодних компромісів. Ну а те, що на війні завжди небезпечно, не завжди від того, де знаходяться військовослужбовці, які безпосередньо залучені до цих процесів, то очевидно. Ситуація в Криму після шторму. Я знаю, що ви родом із Криму. Я думаю, що у вас інформації трішки більше, ніж так для як у наших глядачів і загалом. От що відомо зараз? Якісь, можливо, додаткові руйнування чи ушкодження є у військовій інфраструктури росіян в Криму? Десь місяць, півтора тому назад, в ефірі з вами ми обговорювали ту дурню, яку робили російські окупанти, риючи окопи безпосередньо на лінії Чорноморського пляжів, території Сакського та Чорноморського району. Я тоді ще говорив, що Чорне море невблагане, і йому байдуже, скільки там окопів нариють на його берегах окупанти. Бо тільки почнуться осінні шторми, воно обов'язково все це зрівняє за лінією узбережжя. Так воно і сталося цього разу, але ж насправді в останні такі шторми в Криму, зокрема на території Сакського району, були ще далеко 82-го року. Тоді я ще, будучи школяром, добре пам'ятаю, як хвилі Чорного моря буквально перетинали автотрасу, що з'єднує невеличке містечко Сакі з курортним містом Євпаторія. Цього разу сталося так само. І те, що цієї ночі так само мають продовжуватися ці процеси, пов'язані з штормами в акваторії Чорного моря, це говорить про те, що Чорне море буремне, воно зараз перебуває в такому періоді, коли чистить в тому числі Кримську землю від тих наслідків діяльності ворожої окупаційної армії, і далі буде більше. Бо попереду зима, потім весняні шторми, тож очевидно, що ті кошти і ті ресурси, які свого часу витратила ворожа армія на будівництво тих самих споруд інженерних, фортифікаційних, бо чомусь ворог вирішив, що Україна буде проводити так звану морську десантну операцію. Незрозуміло, на що орієнтувалися ворожі генерали, але тим не менше вони таке собі припускали. Так от, руйнації настільки масштабні, а на подолання їх наслідки буде займати стільки часу, що тамтешній говорять Аксьонов був змушений оголосити надзвичайний стан на території 10 районів в Криму. І очевидно, що прийдешня ніч так само буде дуже неспокійно. Так, я бачу повідомлення від наших військово-морських сил, що в акваторії зараз в Чорному морі знаходиться три носія ракетно-морського базування «Калібр», один з них фрегат «Адмірал Макаров», ще два підводних човна. Але ж навряд чи сьогодні вночі стануться пуски, бо знов буде бурхливе Чорне море, яке стане на заваді такого штибу злочинним діям ворожого війська. Але тим не менше, ми маємо бути всі на поготові. Період, коли Україна увійшла
в сезон низьких температур вже триває, а це значить, що ворог буде далі реалізовувати, що нам ще намагатися реалізовувати тактику ракетного чи дронного терору, намагаючись поцілити по об'єктах нашої критичної енергетичної інфраструктури. Ну а те, що Чорне море в такий спосіб насправді так допомагає діям українського війська, в тому числі і наших морських піхотинців, які діють на півдні Херсонської області, це факт беззаперечний. Цікаво тепер, що з тими мінними загородженнями, мінними полями морськими, які повиставляли росіяни. Там вони ж там і бонові, які загородження будували навколо Кримського мосту. От що із бонами, так. Із бонами, очевидно, невідомо з цими загородженнями. А от що може бути взагалі з цими мінами? Де вони можуть опинитися внаслідок цього шторму? Справа в тому, що ворог насправді рясно понапхав тих самих бонових загороджень і на входи в Севастопольські бухти, і південніше від Керченського мосту, але шторми настільки пошматували добряче ті бонові загородження, що ворогу попереду належить проводити чимало тих самих відновлюваних та ремонтних робіт, щоб повернути у сталий стан цю мережу бонових загороджень. Пошматовані рештки зараз добре видно і на входах в акваторії бухт Севастополя, відповідно південніше від Керченського мосту, вже є світлини з космосу, які чітко демонструють це. Серйозно зруйновано. Що стосується мін, то звісно, міни якірного типу, скоріш за все, тому що не менше частину з них позривали з тих самих якірних стоянок. Відповідно, віднині вони будуть підкорятися кримським чи чорноморським течіям та хвилям і відповідно вітрам, які нині вирують над акваторією Чорного моря. А це значить, що ці міни можуть з'явитися будь-де. І в будь-який проміжок часу. Ми пам'ятаємо випадки, коли російські міни викидали на берег території Румунії, Болгарії. І я думаю, що таких випадків буде далі більше. І не просто так. Військово-морські сили і Румунії, і Болгарії зараз активно працюють. Ну, зараз ні, бо в морі штормить, а до того вони проводили заходи з траління прибережних вод. І думаю, що знову-знову ми будемо повертатися до цієї практики, бо це важливо. Чистити море від тієї злочинної діяльності, фактично піратської діяльності, яку нині реалізує російський Чорноморський флот, в такий спосіб, шляхом установки мін, намагаючись завадити сталим морським торгівельним перевезенням, як відповідно в напрямку українських морських портів, так і в зворотному напрямку. Ну, тралять ж це в пошуках самі не тільки там румуни, болгари, власне, мають тралити, очевидно, і наші військово-морські сили, щоб убезпечити і наші шляхи. Ну, тут ми маємо розуміти, що наші можливості щодо проведення робіт з траління акваторії Чорного моря, що не менше північно-західній частини ближче до вибережжя Одеси, це досить складно. В тактичному плані ми втратили чимало наших технічних засобів, щоб реалізовувати цю місію. Але ж ми бачимо, зважаючи на визначені маршрути, якими рушають морські торгівельні кораблі, вони в основному проходять їх маршрути через територіальні води Туреччини, потім Болгарії і Румунії. Тому важливо, ну, бодай частину акваторії Чорного моря зачистити, ну, а потім після перемоги буде простір, бо те, що мені робить ворожий Чорноморський флот, це небезпечно не лише для України, а взагалі для усіх країн, які ходять при Чорноморський басейн. Ситуація в Авдіївці зараз залишається в полі зору багатьох експертів, аналітиків. ЄСВ, Інститут вивчення війни, пише про те, що росіяни зараз штурмують Авдіївку вже навіть не з п'яти, а з шести напрямок. Чи є якась оперативна ситуація? Що там відбувається? Якщо є на землі пекло, то воно здається зараз в районі Авдіївки, бо ворог зосередив там чимало кількість не лише особового складу, а й бронетехніки, артилерії, авіаційну компоненту активно задіє для того, щоб поцілювати по об'єктах промислової інфраструктури, зокрема по Авдіївському коксохімічному заводу, відповідно по території соціально-культурної, по житловим будинкам звичайних мирних мешканців Авдіївки. Їх там залишилось не так багато, але тим не менш ті, хто лишилися, вони постійно знаходяться в зоні ризику. Ворог чомусь зараз намагається атакувати фактично на всіх ділянках фронту навколо Авдіївки. Мабуть, що в такий спосіб намагаючись знайти такі собі слабкі місця в українській обороні, щоб потім вже спрямовувати на ці не надто добре підготовлені ділянки фронту всю свою бойову міць.
Поки ворога нічого не виходить, є службова інформація, є і ті відомості, які поширюються на широкий загал. Ворог намагається атакувати, зазнає втрат, змушений відступати, знов накопичувати ресурси і знов відправляє свої штурмові загони фактично на смерть. Так звані м'ясні штурми, саме вони є визначальним чинником подій, які нині вирують навколо Авдіївки. Але зрозуміло, що навіть метал, сталь та бетон мають певний ресурс можливості, і ми добре пам'ятаємо історію ДАПу Донецького аеропорту, коли не витримали бетон, але тримали наші кіборги. Так і цього разу не витримав бетон, бетонна споруда, українська армія змушена маневрувати, залишати передові рубежі, оборонні та захисні рубежі та позиції, переміщуватися ближче до Авдіївки, але поки що ці процеси не є критично небезпечними, тобто є ще певні можливості. І щодо здобуття наших можливостей і утримання далі наших робочих позицій навколо Авдіївки, ми маємо виходити з наступних міркувань. Якщо українському війську не буде бракувати ресурсів, зокрема, нам буде вистачати артилерійських гармат та боєприпасів до них, то ворог буде зазнавати дедалі більше втрат, але навряд чи він зможе трансформувати свою чисельну перевагу в якихось там територіальних здобутків. А от якщо нам тих самих ресурсів почне бракувати, то ми матимемо чимало клопоту, а відповідно українська армія буде змушена, буквально змушена маневрувати, відходити на інші рубежі та позиції для того, щоб реалізувати одну з місій – зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Я не готовий зараз прогнозувати, бо я не знаю ключову позицію, чи має українське військо достатню кількість ресурсів на цій ділянці фронту. Ну а якщо ми взагалі з вами подивимося на всю мапу бойових дій, то здається, що зараз фактично немає жодної ділянки фронту, де було б тихо, спокійно і безпечно для наших військовослужбовців. До того ж, певного драйву і складнощів додає погодні умови, які значно ускладнюють ведення бойових дій за нинішніх низьких температур, коли рясні опити перетворюють на суцільне болото ще буквально кілька днів тому назад проїзні грунтові дороги та відповідні поля. Взагалі специфіка ведення війни взимку, от чим вона характерна? Адже це ускладнення не тільки для наступальних операцій, це ще й видимість для того, щоб вести оборону. Це знову ж таки проблеми із аеророзвідкою, щоб спостерігати за пересуванням ворога. Тобто тут уже більше доведеться покладатися на розвідгрупи, які можуть виходити, от або там для того, щоб координувати роботу із суміжними підрозділами, щоб правильно наводити вогонь артилерії. Тобто це вже безпосередньо очима треба все бачити. Я з вашого дозволу узагальню. Справа в тому, що ворог має дві переваги, які чимало дошкуляють українським воїнам, які безпосередньо задіяні в бойових діях на лінії оборони. Перша перевага ворожої армії, вона полягає в тому, що він має дуже розгалужену, дуже потужну мережу радіоелектронної боротьби, яка створює певні проблеми для бойової роботи наших операторів БПЛА, а також для наших ракетників, бо не завжди наші хаймарси, славнозвісні, спроможні ефективно виконувати свою місію, бо заважають діяльність ворожої риб. У ворога вона розгалужена, потужна, дієва. І така, що працює досить ефективно. Друга проблема, яка чимало створює нам проблем, це досить величезна кількість ворожих дронів камікадзе різних типів, різних класифікацій, в тому числі FPV-дронів, які так само полюють, в тому числі за окремими автівками, за групами українських піхотинців, які діють ближче до лінії бойового зіткнення. Все це створює чимало негараздів, і тут ми маємо зважати на те. Є проблема, проблему треба рішати. Вирішувати шляхом збільшення наших можливостей щодо власних національних систем радіоелектронної боротьби, шляхом набуття відповідних можливостей щодо збільшення наших дронів камікадзе. Бо те, що зараз відбувається, наприклад, в районі Авдіївки, воно досить занепокоює. Чому? Тому що буквально позавчора ворожий танк вів активні бойові дії, як то кажуть на сленгі, розбирав наші захисні споруди, але у відповідь з нашого боку по тому танку не прилітали ані міномети, ані міни, ані артилерійські снаряди, ані FPV-дрони. З чим то пов'язано? З певними там
організаційними проблемами чи проблемами комунікації, чи можливо нашим військовослужбовцям просто бракує цих засобів протитанкового ураження, достеменно невідомо. Але в будь-якому разі питання всебічне, вчасного та повноцінного забезпечення українських військовослужбовців, які задіяні в бойових діях, є надзвичайно важливим і має бути в центрі уваги не лише українського генерального штабу, міністерства оборони, а й вище військово-політичної керівництва нашої країни. Зброя потрібна тут і зараз. Ресурси — це той визначальний чинник, який буде чітко сигналізувати, чи матиме українське військо успіх на полі бою в осінньо-зимовий період, чи ми матимемо більше клопоту і більше проблем. От я в чергове хочу зауважити для наших телеглядачів. Бачите звернення від наших оборонців, від наших бригад, які стоять саме на Авдіївському, не тільки на Авдіївському напрямку. Їхнє прохання про дрони, про допомогу, будь ласка, долучайтеся до цих зборів, тому що, ну, як бачимо, із постійних запитів наших хлопців і дівчат з передової, дрони потрібні в величезній кількості. Очевидно, констатуємо вкотре факт, їх не вистачає по тих закупівлях, які проводить Міністерство оборони. І доводиться звертатися от, власне, по допомогу до українців. І, власне, бачите такий запит, реагуйте, хоча б гривнею, хоча б 10-ма. Повірте мені, це дуже-дуже помічна річ, коли мільйон українців по гривні, це вже фактично на виконання бойових задач для наших хлопців, зокрема, і для тих самих, на придбання тих самих FPV-дронів. Я тут зауважив у росіян одну цікавинку. Значить, ми заявили про наявність у нас оцих дронів «Морський малюк», про те, що вони там високоефективні, ми вже довели цю ефективність цими дронами. І тут бачу, опа, з'явилися у росіян такі самі дрони, такі самі морські брандери, значить, вони вже теж виробляють, вже обіцяють їх протестувати. І питання тоді, можливо, нам не варто тоді хизуватися нашими здобутками в якихось частині? Тому що ми розуміємо, що все, що ми запроваджуємо, росіяни швидко підхоплюють, і маючи набагато більший, скажімо, потенціал і ресурс виробничий, вони починають швидко це наздоганяти, а потім переганяти. А це от як ситуація з дронами. Ми все ще бігаємо і бідкаємося, що нам вони потрібні, а росіяни вже їх мають, як, ну, знаєте, як у жучки бліг тих дронів. Так, насправді то є проблема, бо ворог, насправді, який нам протистоїть, дуже потужний, достатньо ефективний, і він насправді дзеркалить і тактичні дії українського війська, і переймає найкращі практики та досвід, який має нині українські сили оборони, в тому числі в питаннях посилення своїх можливостей щодо війни дронів. Ми маємо розуміти, що, звісно, що ворог має достатньо потужний економічний потенціал, і, на жаль, і досі, в тому числі, наші високоповажні західноєвропейські партнери закуповують російські енергоносії, тим самим поповнюючи казну Російської Федерації, лево частина якої відправляється для реалізації завдань в рамках так званої СВО. Ми ж розуміємо, що наступного року до 40% загального російського бюджету буде спрямовано на забезпечення саме силового блоку. Там десь до 30% безпосередньо на Збройні Сили Росії та підприємства оборонно-промислового комплексу. А це значить, що ворог матиме ресурси. Ресурси чимали, до 120 мільярдів доларів у грошовому еквіваленті. І ворог буде ці гроші трансформувати в те, щоб посилювати бойові можливості російського війська. А та, в свою чергу, має забезпечити задоволення марень Володимира Путіна та поплічників щодо руйнації України як держави і знищення українців як складової спільноти народів світу. Тож нам в цьому випадку треба гуртуватися, звісно, орієнтуватися і навіть не просити, наполегливо вимагати від наших західних партнерів відповідної військово-технічної підтримки, бо є ряд країн, в тому числі Велика Британія, Сполучені Штати Америки, які виступили гарантами України в той самий проміжок часу, коли ми відмовились від третього за потенціалом ядерних запасів. Тому очевидно, що ми не вимагаємо дати нам, ми вимагаємо повернути нам те, що колективний Захід трохи заборгував. Тож, ну і знову ж таки, ми маємо орієнтуватися на можливості власного оборонно-промислового комплексу,
Це надзвичайно важливо, бо зброя, боєприпаси до цієї зброї – саме те, що береже життя наших військовослужбовців. І тут вже, може, і банальна річ, але ж очевидно, що голими руками з ворожими танками воювати неможливо, а це значить, що зброя завжди залишається актуальним питанням, яке дозволить нам не лише тримати рубежі та позиції, а й проводити відповідні контрнаступальні заходи та наступати там, де це можливо. На сам кінець хочу запитати вас, як військового експерта, як людини, яка все ж таки, ну, все життя професійно була під погонами. От якщо та травля, яка зараз відбувається на адресу головкому, як це взагалі позначається на військових? От як, ну, звісно, як вони до цього ставляться, краще питати у військових, але от ваша експертна точка зору, от якщо відбуваються такі масовані інформаційні атаки на головкома, це якось впливає, якось вибиває із того, що робить, повинен керманич армії? Не, звісно, що негатив завжди створює відповідний настрій і зневіри, і певних таких не дуже добрих відчуттів для себе. Наприклад, я обрав тактику, я ніколи не читаю коментарі. Коментарі під своїми ефірами чи якісь там якимись дописами, бо це певною мірою створює не дуже добрий настрій. А так, не маючи цієї інформації, певною мірою перебуваючи в такій інформаційній кульці, почуваєшся більш безпечно. Звісно, що Валерій Федорович Залужний не може дозволити собі таку опцію, бо він є головнокомандувачем, він тримає на своїх плечах ключове питання забезпечення охорони та оборони нашої держави. І в цьому контексті, коли, здавалось би, ті, хто знаходиться поруч, наші політики, наші депутати, і мали би усіляко підтримувати та допомагати, починають сіяти розбрат та певні такі панічні настрої, ну це абсолютно деструктивна позиція. Лише завдяки гуртуванню українського народу та української армії нам вдалося на першому етапі повномасштабної навали втримати ту саму навалу. Так само було і 2014 року, коли знекровлена армія розкрадена, розграбована за багато років, в тому числі кремлівськими посіпаками, вона так само вистояла і змогла набути відповідних бойових можливостей саме через те саме гуртування українського народу та українських збройних сил. І в цьому контексті говорити про те, що той розбрат, який намагаються поширювати зараз деякі політичні сили, це точно не про єднання і це точно не про нашу перемогу. Але ж є здоровні, абсолютно консолідовані сили. Я сподіваюся, що здорові глузди, ті самі консолідовані сили, таки переможуть і висять, в тому числі і в часи певної руїни, яку, ну, що на межі відлуння, якої ми зараз спостерігаємо. Спасибі за коментарі, Владислава. Владислав Селізньов був з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу України у 2014-2017 роках.